Моє Почнімо. вітання телеглядачам, моє вітання студії. Давайте І поспілкуємося. так, звісно, цікаво просто щодо ось розширення мережі військово-лікарських комісій. Згідно із новими змінами, які, зрозуміла річ, проголосовані зараз тільки у першому читанні, це вже не завтра станеться, ще потрібне і друге, потім, ну, процедурно, ще все це має пройти. Але буде все ж таки ось таке розширення, і можна буде створювати при комунальних і державних закладах охорони здоров'я. Що це дасть і чи забереться ось цю проблему, яку маємо зараз із чергами, наприклад? Так, ну, всім вже відомо, і виходячи з того, що ви тільки що сказали, що на сьогоднішній день створилась проблема з проходженням військово-лікарських комісій наших військовослужбовців, або тих осіб, які тільки мають бажання, або яких призивають до військової служби. На сьогоднішній день ситуація така, що військово-лікарська комісія, вона є одна, і через неї проходять абсолютно всі ті, хто заступають на службу, і ті, хто вже в зв'язку з різними увіччями, які отримали, їм потрібно пройти комісію і визначити ступінь їх каліцтва або ураження їхнього тіла для того, щоб визначити, що їм робити надалі, чи їм йти на лікування у відпустку, чи взагалі демобілізовувати. Тому в нас виникають ситуації, коли військовослужбовці, які отримали поранення, і в них відсутня якась частина тіла, вони приходять на цю комісію заздалегідь вранці, стоять там в чергах цілий день і до кінця дня не можуть вирішити то питання, з яким вони прийшли. Тому ідея цього законопроекту заключається в тому, щоб створити ці комісії на базі всіх лікувальних закладів, які входять до які є при різних обласних відділеннях Збройних сил, це мається на увазі Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, вони мають свої лікувальні заклади, і на базі цих лікувальних закладів є ідея створити ці військово-лікарські комісії. Крім цього, цей законопроект дає можливість створити ці комісії на базі усіх комунальних закладів в кожному регіоні для того, щоб спростити ці процеси проходження. І ідеєю є те, що ми, звичайно, надіємося на те, що ми спростимо ці процеси і черги будуть відсутні. Ось це основна ідея того, що відбувається, навіщо цей законопроект потрібен. Для того, щоб наші чоловіки, які вступають на службу, могли швидко і комфортно пройти, так само ті, які вже повертаються, вони могли швидко, без якихось затримок, черг і корупції, тому що є вже слухи про те, що там вже і корупційні якісь фактори з'являються, і чинники. Щоб цього не було, є і створений цей законопроект. Ну, у нас там, де є черга, то там завжди є лазівка для тих, хто хоче на цьому підзаробити. І тому намагаємося якраз всі разом робити те, щоб це було все по електронні, наприклад, коли не можна буде інакше. Ну, людина буде виключена з цього процесу, де вона може хотіти щось отримати. А так, що хочуть, це ми теж знаємо. Але і як журналісти теж на рівні приватних розмов, тому що бояться, наприклад, військові теж про це говорити отак відверто, бо їм ще не один раз доведеться туди ходити на перекомісію і ще на подібні речі. І тому не хочуть цим. Так, і з цим я теж знаю, що Верховна Рада намагається зараз боротися, але ми вже розглянемо до кінця ось цю новацію, яку вчора вже в першому читанні проголосували. Зараз ви якраз сказали, що це на рівні ідеї, яка вже буде реалізована, і потрібен, зрозуміла річ, ще й механізм. Чи пропрацювали ви його уже, чи цим буде займатися безпосередньо потім, скажімо, Кабмін? Ну, тобто, міністерству будете передавати, щоб попрацьовували цю процедуру, бо мені цікаво, яким чином, от, ну, наприклад, при Хмельницькому міській лікарні може бути створена така військово-лікарська комісія. Хто має бути тим, хто скаже, так, ми хочемо створити її тут? Які спеціалісти можуть туди входити? Яким чином відбиратимуться так само фахівці для того, щоб, ну, уникнути попередніх речей, про які ви якраз вже і сказали зараз?
Ну, що стосується відбору лікарів, це буде проводити кожен лікувальний заклад, той, на базі якого буде формуватися та чи інша лікарська комісія. Ну і, звичайно, це все буде відбуватися за присутності військової адміністрації і воєнкомата. От. Що стосується того, яким чином це все буде відбуватися, звичайно, це все буде прописуватись Кабінетом Міністрів. Тому що взагалі, що стосується законотворчої діяльності і виконавчої влади, то законотворці, Верховна Рада, вони приймають законопроект взагалі і там висвітлюють ідею, а всі процеси і механічні, і всю механіку виконання і впровадження того чи іншого законопроекту, це завжди прописується Кабінетом Міністрів і або тим чи іншим відповідним міністерством, яке відповідально, або декількома міністерствами, які мають відношення до того чи іншого законопроекту. Тому ми будемо чекати після голосування в другому читанні вже з всіма необхідними поправками. Ми будемо чекати від Кабінету Міністрів того, як вони пропишуть виконання цього законопроекту. Ну і невеличкий декілька слів коментар, що так, насправді, на жаль, в нас відбувається досить часто так, що там, де з'являються черги, там з'являються якісь корупційні або якісь дії, або домовленості якісь між якимись знайомими або зближеними особами. Тому ми будемо надіятись, що ми таким чином збільшимо кількість і створимо між ними ту чи іншу конкуренцію між цими військово-лікарськими комісіями. Чому конкуренцію? Тому що НСЗУ, Національна служба здоров'я, буде оплачувати ту роботу, яку будуть виконувати лікувальні заклади, І на крім базі того, яких те, що буде. ви. Я просто хотіла ще ось одну ремарку. Вона зараз, мені здається, буде дуже доцільною. Щодо того, що ти сам можеш обирати, куди йти. І це теж буде, ну, конкуренція таким чином розвиватися. Якщо ти знаєш, що в якійсь там хочуть гроші брати, наприклад, ну, бо на рівні навіть такому. Але ти розумієш, що ти справді маєш право на те, аби отримати там той висновок, який маєш отримати. Давайте ось так я скажу. То ти не будеш просто звертатися до потенційно корумпованої ВЛК. Структури. Абсолютно правильно. Тобто на сьогоднішній день буде Міністерством охорони здоров'я розроблена процедура, механізм того, що лікувальні заклади, які в себе будуть формувати ці комісії, вони будуть заключати з Національною службою здоров'я договір, тобто це буде формуватись певний пакет за надання послуг. І лікувальний заклад буде за це отримувати компенсацію витрат, які будуть нести на проведення цих обстежень. Відповідно, кожен лікувальний заклад буде зацікавлений в тому, щоб мати цей пакет. І я вже зараз можу сказати, що всі наші лікувальні заклади будуть зацікавлені в тому, щоб, ну, мова йде про наші, це Хмельницька область, зацікавлені в тому, щоб в них були на їхній базі сформовані ці комісії. Це дасть можливість нашим громадянам більш комфортно. Це, опять же, я надіюсь, створить умови більш комфортного проходження цих комісій.